Що знову? Може це простатит? Ого! Рослинний комплекс «Превенор Форте» нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. «Превенор Форте» – чоловіки оцінять. На Донеччині через обстріли росіян напередодні поранено 8 мирних жителів. Ворожі війська рясно накривали регіон з артилерії та з реактивних систем залпового вогню. Також по області супротивник випустив кілька ракет. Нині під прицілом ворога Бахмут і Слов'янськ, але цієї ночі росіяни вдарили і по іншим великим містам. Отже, яка нині ситуація на Донбасі, знає наш Олег Корнієнко. Він на прямому зв'язку з Костянтинівки. Отже, Олеже, вітаю вам слово. Вітаю, студія. Донеччина фактично у цілодобовому вогні. І у вогні не лише саме лінія зіткнення і позиції наших армійців, але й саме найбільші тилові міста Донецької області. Російські війська вкотре вдарили по обласному центру Донеччини – Краматорську. Кілька ракет-ураганів потрапили у приватні будинки. Це на околиці міста. На щастя, обійшлося без жертв, але житло людям повністю зіпсовано. Також цієї ночі фактично сигнали тривоги повітряної не вщухали в регіоні. Російські війська вдарили по Костянтинівці. Це теж тилове місто за Бахмутом. І щонайменше одна ракета пошкодила будівлю торгового центру «Україна». Також там маємо кілька прильотів. І після ракет залишилися величезні вирви. Будівлі навколо самого ТРЦ пошкоджені. На щастя, це сталося вночі. І постраждалих немає, але вже працювати там точно неможливо. Так, вибираємо вже сюди. Перебираємо без ласки, що трапилося нас вночі. Жах, чесно кажучи, жахливо на це дивитися. Ну і останнім часом російські війська найбільше під приціл дають удари по тиловим містам вкотре. Щодня обстрілюють вони Костянтинівку. Напередодні вони кілька ракет випустили по одній з місцевих шкіл. В місті вже щонайменше 4 школи фактично повністю або частково зруйновано. Ймовірно, тут вже навчальний новий рік не розпочнеться. Місто постійно під обстрілами і також паралельно цієї ночі кілька снарядів влучили у приватний сектор. Нині місто фактично на межі гуманітарної катастрофи, бо вже кілька місяців живе без газу, а останні кілька тижнів і без води. І щоразу, коли російські війська відкривають вогонь по місту, вибухова хвиля настільки потужна, що руйнуються навколишні будинки, вибиваються скло, двері і вікна. Этажные окна повылетали все. На третьем этаже вылетели у соседей стекла полностью по всей квартире с трехкомнатной квартиры. И в соседнем подъезде на шестом этаже тоже. Водночас у військовій адміністрації вкотре закликають мешканців Донеччини все-таки залишити регіон. Це насамперед врятувати своє життя, а також розв'язати руки нашим військовим. Бо, як показує практика, саме мирним населенням російські війська нині прикриваються і все активніше б'ють і створюють терористичні акти по мирному люду, б'ючи по мирній інфраструктурі. До того ж, попереду у військовій адміністраціях нагадують, попереду опалювальний сезон, якого, ймовірно, все-таки не буде, бо відновити інфраструктуру, поки тривають бої, неможливо. Студія. Що ж, дякую, Олеже. Йдемо далі.